Ми сиділи вночі і чекали, коли тишу розріже дзвінок. Але жодна з нас не знала, що від крику вона за крок. А коли увірвався вітер у вікно, щоб принести сум, всі розплакалися, мов діти, поглинаючи відчай дум. Ну а потім, жили, поглинаючи сум чужий. Бо відсохли всі наші крила, залишивши світ німий. А коли зійшло сонце знову і принесло нам день новий, ми повірили в силу слова, що тамує найтяжчий біль. Ми повірили в одкровення, що зродитися можна знов. Бо в судинах історій наших тече героїв пролита кров.